коронавірус в області. Попереджаємо всіх, що ми будемо жорстко виконувати закон. Як планують протидіяти хворобі? Пограбування сейфів з мільйонами. Встановили причетність угрупування до цілої серії крадіжок на території Миколаївщини. Яке покарання чекає на грабіжників? Детальніше про ці та інші ключові події дня дивіться у випуску МСН вже за мить. В ефірі муніципальна служба новин. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. За останню добу у Миколаївській області медики підтвердили 972 нових випадки захворювання на коронавірус. З них 530 у Миколаєві. Таку інформацію надали в обласному управлінні охорони здоров'я. Станом на 12 листопада щеплення отримали 7339 осіб. З початку вакцинальної кампанії імунізувалися понад 577 тисяч людей. Миколаївщина продовжує демонструвати невтішні результати за рівнем захворюваності населення на COVID-19. Такий проміжний висновок зробили у Миколаївській облдержадміністрації. І нагадали, щоб знизити кількість хворих і запобігти летальним випадкам серед пацієнтів, мешканці міста й області мають якнайшвидше зробити щеплення. Майже 1000 нових хворих, понад сотня осіб госпіталізовано, 301 пацієнт одужав та 30 померлих. Так виглядає ситуація щодо протидії коронавірусу впродовж минулої доби на Миколаївщині. Незважаючи на збільшення темпів вакцинації в регіоні, адже щепилося вчора більше 7 тисяч осіб, цього недостатньо, аби забезпечити колективний імунітет проти вірусу. Про це розповів профільний заступник голови облдержадміністрації Юрій Гранатуров. Для того, щоб ми з вами не дійшли до локдауну, нам потрібна ще дуже така послідовна вакцинація першою дозою і другою дозою. І тоді ми можемо розраховувати на те, що у нас захворюваність не дійде до 1300 людей, захворівших за добу, і ми не будемо введені в повний локдаун. Посадовець зазначає, на сьогодні Миколаївська область має всі необхідні потужності для імунізації населення. Кожен охочий має можливість зробити щеплення у найближчому вакцинальному пункті. Таких в області 108. І в суботу, і в неділю. І це зробити значно легше, менше людей, спокійно. Всі без виключення пункти вакцинації працюють у ці дні. І, окрім того, при необхідності працюють мобільні групи. В облдержадміністрації попереджають, жодних перешкод роботі бізнесу не буде. Проте рейди щодо перевірки дотримання карантинних обмежень червоної зони будуть проводитись і надалі. Тож радять не намагатися уникнути відповідальності за їх порушення. Попереджаємо всіх, що ми будемо жорстко виконувати закон, ми будемо виконувати всі необхідні постанови. Це ж стосується і роботи громадського транспорту. Не оминуло увагою під час брифінгу і питання обов'язкової вакцинації працівників медичної, освітньої галузі, держслужбовців, а саме відсторонення від роботи тих, хто щепитись відмовляється. Внесений в перелік обов'язкової вакцинації всі медичні працівники, незалежно від форми власності медичної установи. Дається період для того, щоб вакцинувались до грудня місяця. Повірте, будуть відсторонятися працівники медичних закладів, які до грудня не провакцинуються. Ми будемо проводити дуже жорсткі перевірки і відповідальність за відсторонення цих працівників лежить на керівнику закладу охорони здоров'я. Посадовці запевняють, наразі органи місцевого самоврядування вживають всі необхідні заходи, аби Миколаївська область якнайшвидше вийшла з червоної зони карантину і були зняті діючі обмеження. Олександр Матюшенко, Сергій Каванжов для МСН. У Миколаєві начальниця обласного управління Держгеокадастру вимагала хабар у розмірі 100 тисяч гривень. Про це повідомляє відділ комунікації поліції Миколаївської області. Посадовицю затримали під час отримання обіцяних грошей. Правоохоронці відкрили кримінальну справу. Що жінка мала зробити в обмін на чималі кошти – далі у прямій мові речниці Департаменту стратегічних розслідувань Наталії Калиновської. Жінка отримала 100 тисяч гривень. За цю суму обіцяла місцевому мешканцю вирішити земельне питання, а саме розпаювання земельної ділянки сільськогосподарського призначення, надання їй кадастрових номерів та внесення до Держреєстру. Наразі посадовиця затримана у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення їй про підозру. Дії зловмисниці кваліфіковані за статтею 368 Кримінального кодексу України і за вимагання та одержання
затвердження службової особи неправомірної вигоди, чинним законодавством передбачено покарання у вигляді позбавлення волі. Миколаївські правоохоронці затримали 5 злочинців з Одеси, які викрадали сейфи з мільйонами гривень. Переважно затримані грабували різні установи та підприємства. Якщо відчинити сховне місце не вдавалось, його вивозили і вже потім чистили. Подробиці справи у сюжеті наших кореспондентів. Грабунком сейфів займались 5 раніше судимих чоловіків у віці від 30 до 40 років. На місце злочину вони брали маски, рукавички та спеціальне приладдя, щоб скривати схови. Промишляли переважно на підприємствах, заводах, агрофірмах, у фармацевтичних компаніях та на території торгових об'єктів. В їх поле зору, як правило, потрапляли сейфи, що містили не менше мільйона гривень. Нині правоохоронці встановили причетність угрупування до цілої серії крадіжок на території Миколаївщини. А також ми перевіряємо їх причетність до вчинення щонайменше 20 таких злочинів, як мінімум у 10 областях України. Зловмисників затримали поліцейські Миколаївщини спільно із спецпризначенцями кордону. Затримали підозрюваних у численних грабунках на Первомайщині, безпосередньо на дорозі, коли вони повертались додому після вчинення 2 чергових крадіжок в одному із західних регіонів України. Сума їх викраденого майна сягала понад мільйон гривень. Під час проведення слідчих дій у фігурантів правоохоронцям було вилучено спеціальне знаряддя для зламу дверей, грошові кошти, які зловмисники встигли вже поділити між собою, а у 2 затриманих ще й було вилучено зброя та граната. Все вилучено, слідчі направили на проведення експертизи. Працювали крадії швидко та злагоджено, вночі проникали до кабінетів директорів або бухгалтерів підприємств, знаючи, що там може бути готівка. І буквально протягом 3 хвилин або виносили із сейфів мільйони, або забирали сейф з готівкою всередині. Затриманим інкримінують крадіжки в особливо великих розмірах, вчинених організованою групою осіб. Їм загрожує ув'язнення на термін до 12 років із конфіскацією майна. Наталія Якобсон для МСН. До Миколаєва приїхав ще один новий тролейбус. Про це повідомляє Миколаївська міська рада. У рамках програми оновлення комунального транспорту міста до кінця року Миколаїв має отримати ще 20 нових тролейбусів. Директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Юрій Сметана зазначив, що транспорт вийде на маршрути одразу після оформлення страхування та брендованої поклейки. Зараз на маршрутах працює 16 нових тролейбусів. У четвер, 11 листопада, на трасі Миколаївського району спалахнув ВАЗ. Про це повідомляє Головне управління ДСНС України у Миколаївській області. Автомобіль загорівся під час руху. Водій намагався сам загасити пожежу підручними засобами. Однак це не допомогло. Рятувальники загасили загоряння за 15 хвилин. Причина події наразі невідома. За 2021 рік Департамент праці та соціального захисту населення реалізував у місті 5 проєктів громадського бюджету. Сфокусувалися на 2 основних напрямах – освіта людей похилого віку та робота з дітьми, які мають інвалідність. Більше про ініціативи розкаже наша Наталія Засядько. Громадський бюджет в Миколаєві запровадили у 2017 році. Проєкти, які перемагають за результатами голосування, фінансуються з міського бюджету міста. Основна мета – посилити взаємодію людей з органами місцевого самоврядування і спільними зусиллями створити щось, що покращить життя сотень містян. У 2020-му Департамент праці та соціального захисту населення отримав змогу впровадити 5 проєктів, а у 2021-му – реалізувати корисні ініціативи. Практично до кінця року всі не будуть реалізовані. На сьогоднішній день до кінця вже тільки один підійшов, але поступово вони будуть закінчені. На нас впливає сама ситуація з пандемією, з коронавірусом, червоною зоною в реалізації. 3 проєкти спрямовані на розвиток навичок дорослих та людей віком 60+ років. Зокрема, разом з громадською радою з освіти дорослих департамент заснував Академію життя. Пенсіонери могли підвищити рівень обізнаності у сфері фінансів, права, медіаграмотності, а також відвідати майстер-класи, виставки та наукові конференції. Наступна ініціатива, проєкт «Не дай себе ошукати», має на меті захистити бабусь та дідусів від шахраїв і пояснити їм, які методи обману та шантажу правопорушники застосовують найчастіше. Також видали книгу «Технології освіти дорослих». Зараз вона є у кожній бібліотеці міста. Ми розуміємо, що освіта дорослих – це, будемо говорити, поле, яке ще, як то кажуть, не перепахано, і воно тільки починає освоюватись. І мені приємно те, що по освіті дорослих наше місто Миколаїв іде на передньому фланзі, і ми одні з перших, да, проводимо ті чи інші технології. І оцей от збірник тут
як теоретичний зміст досить багатий, так і тут багато практичних, різноманітних тренінгів. Сфокусувалися і на розвитку дітей з інвалідністю. Сформували неформальний інклюзивний майданчик. Його мета – надати всі необхідні соціальні, правові та освітні знання для батьків, які виховують синів і доньок з особливими потребами. Також провели курс «Комп'ютерна грамотність» для осіб міста з вадами зору. 5 кращим учасникам проєкту вручили сертифікати на придбання особистого комп'ютера. Наразі ініціативи продовжують реалізовувати. Я думаю, тут попрацювали всі громадські організації, учасники і департамент, в тому числі ті структури, які займалися цими проектами. Тепер департамент соціального захисту планує роботу на 2022 рік. Зараз Міністерство соціальної політики України проводить реформу зі створення нових структур та змінює підходи до соціального захисту. Тож відомство переходитиме на надання соціальних послуг і буде залучати до співпраці громадські організації, благодійні фонди та бізнес. Наталія Засядько, Олексій Семенуха для МСН. І на завершення випуску прогноз синоптиків на суботу, 13 листопада. Очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер західний, легкий. Температура коливатиметься від плюс 4 до плюс 8 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 83%. Дякую, що дивитеся «Март». Про результати туристичного сезону, можливий дефіцит питної води та інші важливі новини читайте на нашому сайті trkmart.tv, а також слідкуйте за нашими соціальними мережами. Не перемикайтеся і до зустрічі!